Україна має право використовувати німецькі крилаті ракети «Таурус» для ударів по військових об'єктах в Росії та окупованому нею Криму. Про це заявила голова парламентського комітету Бундестагу із питань оборони Марі-Агнес Штрак-Циммерман. Міжнародне право дозволяє атакувати цілі на території агресора незалежно від того, де було вироблено зброю для цього і хто її постачав, наголосила вона. Німецька депутатка вчергове закликала канцлера Олафа Шольца негайно надати Україні ракетну систему «Таурус». Я нагадаю, що цього року Збройні сили України отримали від Британії і Франції однотипні крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедо» та «Скальп». Київ неодноразово просив Німеччину про постачання далекобійних ракет «Таурус», однак канцлер Шольц досі зволікає з ухваленням відповідного рішення. І на цю та інші теми поговоримо з Олександром Мусієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго ранку вам. Добрий ранок, вітаю вас. Ну, насправді, до тези, яку щойно озвучила моя колега, стосовно передачі, непередачі і завдання ударів тієї зброї чи іншою по тим чи іншим об'єктам. Насправді, це ж чутливе питання, тому що, ну, давайте згадаємо, багато прикладів було зі свіжих, коли Швейцарія пообіцяла продати, точніше, танки Німеччині, але з умовою, що ці танки не опиняться на території України. Ну, як варіант. Чи мають, так би мовити, моральне право європейці, там, представники деяких країн, і досі говорити про те, що ми не передаємо, тому що ви будете її застосовувати там-то чи там-то? Ну, справа в тому, що є зобов'язання, і Україна виконує ці зобов'язання. Вони стосуються того, що якщо є умова від наших партнерів щодо тієї чи іншої зброї не застосовувати її по території Росії, тому вона не застосовується. І, звичайно, що це певною мірою обмежує наші можливості з точки зору того, що ми дещо в нерівних умовах перебуваємо. Бо Росія наносить удари по території України ракетами, які їй забажається, по тим об'єктам, які вона там самостійно визначає. А ми, в свою чергу, вимушені наносити удари виключно по об'єктам на окупованих територіях, що, звичайно, дещо звужує наші можливості. Але вони розширюються за рахунок внутрішнього резерву, який намагається зараз наша держава акумульовувати, я маю на увазі розробка дронів, інших видів озброєнь. Що стосується загалом, скажімо, ракет «Таурус» чи подібних видів озброєння, розумієте, для того, щоб наносити ефективно ними удари по території Росії, нам потрібні ще й носії цієї зброї додатково, тобто літаки. І нам потрібна кількість ракет, ну, щонайменше десь 500. Сумніваюся, що нам передадуть такій кількості, тому я думаю, що за цих умов, навіть тут, не виходячи взагалі за загальний контекст, а виходячи з умов доцільності військової, їх, звичайно, буде краще застосовувати по військових об'єктах ворога на окупованих територіях і в Криму. Тим більше в Криму є доволі такі укріплені позиції, підземні арсенали, арсенали, які знаходяться в горах в південно-східній частині Криму у ворога, які дуже добре пробивати якраз такими типами ракет, як «Таурус». От про ці ракети нещодавно, кілька днів тому, Wall Street Journal писав про те, що не передає Олаф Шольц, Німеччина, ці ракети, тому що вони бояться прямої конфронтації з Росією. І от зараз, після цієї заяви про те, що можна наносити цими ракетами удари по території Росії і Криму, паніка. Паніка очевидна в Російській Федерації, зокрема Дмитрій Медведєв там почав горланити про те, що тепер цілком законними цілями, якщо нададуть ці ракети «Таурус», будуть заводи в Німеччині, які виготовляють ці ракети. Ось ця агонія у Кремлі і агонія Медведєва, ось ці погрози, вони все ще лякають Німеччину? Вони можуть стати на заваді у передачі цих «Таурусів»? Певною мірою треба визнати, що декого і лякають, і будуть лякати. Ну, а дехто буде використовувати це в політичних цілях, говорячи про те, що не треба ставити під загрозу Німеччини і так далі, окремі політичні чи там громадські рухи. Тут ситуація в тому, що, в принципі, як ми побачили, вже з погроз Медведєва і багато чого іншого, вже дуже багато чого говорилося і обіцялося. Ви пам'ятаєте, удари по Польщі мали бути, по Жешову, мали бути удари по іншим центрам ухвалення рішень, по країнах Балтії, тепер по Німеччині і так далі, і так далі. Тобто ця істерія, вона постійно наростає. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про моральність, от те, що Назар мене запитав, так моральність якраз тому і полягає, що агресор,
є Росія, а ми захищаємося. Так, якщо ми захищаємо Україну, Європу, європейські цінності, ми маємо мати можливості і інструменти це робити. А щодо того, що як Росія буде впливати і поширювати свої впливи, безумовно, вони будуть говорити про новий виток ескалації, про те, що це може викликати. Але, як мені здається, це не варто було б приймати до уваги, тому що є попередній досвід, який продемонстрував, що нічого не відбувається. Тут питання політичне, все ж таки, в тому, що канцлер Шольц, він буде орієнтуватися на Вашингтон. І він чітко дав це зрозуміти. І поки США не ухвалять відповідного рішення про те, що можна ті чи інші види озброєнь застосовувати на території Росії, я думаю, Німеччина ухвалювати таких рішень теж не буде, це вже зрозуміло. Ну, бачите, спочатку Шольц знаходив аргумент, що це буде конфронтація з Росією, потім говорили, що потрібно навчати наших військових правильно поводитися з Таурусами. Потім говорив, що є проблема, що потрібно в наших фахівців до вас відправляти. Постійно якісь знаходяться перепони в цьому питанні. А от стосовно допомоги по інших напрямках і, можливо, більш простих варіантах, була ініціатива від болгарського уряду, депутати мають ще її підтримати, передати, наприклад, великій кількості ракети С-300. Ну, це 300 кілометрів, в принципі, як дієвий варіант, але є умова, їх має Україна відремонтувати. Як ви до таких ініціатив ставитеся? Ну, чи розуміють взагалі Болгари, що, ну, напевно, немає у нас часу на такі історії? Ну, справа в тому, що це посилення, тому що ми можемо зібрати, що називається, конструктор. Це вимушені умови. По-перше, відремонтувати ракети, які є, і з тими, які є в нас ще на складах, поєднати і фактично потім використовувати. Якась частина їх так і залишиться, мабуть, непридатна до використання. Це вже технічний бік питання. Ну, але ми в таких умовах, система С-300, незважаючи на те, що вона застаріла, ще радянська система доволі себе непогано проявляє як засіб протиповітряної оборони в нашій структурі, і на їх рахунках доволі таки багато знищених російських ворожих цілей. Тому це важливо. Щодо їх застосування по наземним об'єктам, розумієте, тут є певне застереження з точки зору того, що ракети можуть відхилятися від цілей значно, і це може призводити до того, що вони не будуть влучати по цілям. З точки зору ударів по об'єктам на відкритій місцевості, де є концентрація живої сили чи техніки ворога, це має сенс. А з точки зору нанесення точних ударів потрібно все-таки високоточні ракети або дрони. Ну і в будь-якому разі вже 4 країни зголосилися надати нам ці високоточні ракети. Будемо про це говорити в наших наступних студіях. Дякую, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.